Уже завтра, 27 жовтня, Україна святкуватиме День української писемності та мови за новим календарним стилем. У цей день об 11:00 всі охочі зможуть долучитися до написання радіодиктанту Національної єдності 2023. Таку щорічну традицію започаткували ще 23 роки тому команда Українського радіо. Цьогоріч радіодиктант транслюватимуть в етері телеканалу «Суспільне» на Українському радіо та Радіо Культура. Прослухати його можна також у соцмережах. Читатиме радіодиктант, актор і театральний режисер Олексій Гнатковський. Перш за все, розумію, що радіодиктант Національної єдності – це те, що об'єднує між собою не тільки українців в Україні, а й українців по всій планеті. Коли сідають писати диктант у всьому світі, це наче величезна потужна хвиля, і українці стають величезною силою. Я розумію свою відповідальність за цей диктант, але з іншого боку, я розумію, що це величезне щастя – бути причетним до цього великого руху. А подивитися, як писали радіодиктант Національної єдності 2023, зможете вже завтра у нашому етері.